Привіт, випадковий глядач, підписник і так далі. Я Інгвар Гік, і це відеоогляд на ікру. Як я і обіцяв, зі мною сьогодні буде гейтор. Сашко? Санюха? Олександро? Невже це ти, Сонік? Сані? Санюха? Шура? Фу, Сало? Ого, це ти? Давно тебе не бачив. Пішов ти нахуй? Санюк, жартую. Шутка. Ти повинен розуміти, це всього-навсього жарти. І радий тебе бачити, не знав, що ти теж дивишся моє відео. Дякую, ти ж не забув поставити лайк, там прокоментувати, підписатись, поширити друзям. Ти ж цього всього не забуваєш? Я тебе вірю. Радий тебе бачити. Ласкаво прошу до перегляду. І ось і гейтор. Привіт, хлопці, я з цим підером. Сам ти підер. Їбал закрий, сам їбал закрий. Ех, блядь, сука, їбал закрий. Ніхуя сій, на, сука. Що ти робиш, блядь, а ти ще, сука, на салат порізу. Сука, на салат порізу, їбать, вибачайся. Ніхуя собі, блядь, дзвоніть, сука, в поліцію. Вибачай, сука. Ладно, все, сука, вибач. Ти не сука, вибач. Сука. Добре, вибачай. На салат нахуй порізу. Та добре, блядь, геть не дав мені, сука, завершити геть жарт не дав. Про те, що в Саньків всі знають, що загальновідомий факт, що в них... Де стріша нахуй! Блядь, в них здорові помідори і маленькі огірки у Саньків. Ну давайте перейдемо до огляду ікри, сука. Ось. І королева або принцеса нашого випуску, це... Вау, такий нахуй, вау, такий, що вона вже? Це фанал, не назвали не сукою, та добре, не буду. Успокойся, блядь. Що ти, блядь? Смотри, що ти, блядь. Що, ну, назвай так? Та ні, не треба назвати. Ну, ікра наче хороша. Ти що, не зміг, ти навіть свою ікру не зміг купити? Ну да, не зміг. Сука, хуй мразь. Ти що, жінка? Да. Я не знав, але наша жінка. Спробуємо на смак. Поласуємо. Поласуємо і кров'ю. Сука, ну ти мудак. Так, бля. Чого я мудак? Сука, ти фікро не купити, сука, ти гандам, бля. Відкривається достатньо заюпак. Коментуй. Відкривається, як ми бачимо, достатньо важко. Автор на силу відкрив. Ось дивіться, куди ти, блядь, пальцем, сука, кладеш? Драфориш, якийсь мудак. Куди ти пальцем, блядь, поклав, сука, на кришку, мудак, блядь. Забруднив свої, та заявили їбало, тут людина говорить. Да, ікра, яку можна придбати, але все ж таки не це червона елітна. Ікра і... Ну все ж таки це червона я ікра. Я вимушений це зробити для вас. Вимушений її з'їсти, да, якийсь довбойов, погоджуюсь. Відчувається гіркота, а після цього ця гіркота переходить такий переходить. Досить солений смак. Солений смак. І... Ага. Не дуже так, знаєте, приємно. Не дуже приємно, да? Не дуже приємно. Соленість, да? Йонат. Да. Я теж не навиджу своїх солених родичів, фідери, якісь вони. Але все-таки краще їсти так, як ми звикли. Взяти шматочок хліба, намазати маслом. І тоді буде це як треба, як нам подобається. Буде як треба, масло, хліб. Він зробить це ще раз. Є така можливість. Шука, ну ви два дебіла, що він, що він? Та чому, блядь? Чому ти до мене доїбався? Їбав, стой, сука. Та добре, спокійно, блядь. Хочу відмінити, що... Заїбав, блядь. Ну вже то для чого ти взяв? Незвичайний смак, приємний. Приємний, незвичайний смак. Я з радістю спробував. А, блядь, це вже якась інша хуйня. Ну ти довбойо, блядь, ти пропустив огляд ікри. Сука, коротше, ікра, схоже, була хороша. Ти що, знову про мене сказав, сука? Та ні, про те не сказав, сука. Ну, пиздец. Ви бачили, він полетів на мене, він взяв ножа. Він ножа хотів взяти, він перший. Сука, він перший. Ви бачили все? Ви самі все бачили, він за ножом ліз. Я не винен. Бля. Доведеться іншого якогось гейтора запрошувати, бо з цим не вийшов діалог. Ну ви бачили, він сам за ножом ліз. Що я міг зробити? Вибачаюсь. Не хвилюйтесь, в інших випусках я постараюся інших більш адекватних гейтерів сюди запросити, гейторів. Давайте тепер інший огляд ікри оглянемо.
Це якось не вийшло, тут якийсь мудак знімав. Ну, напевно, мудак. Я не буду стверджувати, що він мудак. Якщо ти мудак, то напиши мені в коментарях, будь ласка, що-небудь. Ну, там, я не мудак, чи типу того. Чи сам ти мудак. Ось інший огляд. На тарілку. Ми будемо куштувати хліб. Ні, ви в черговий раз помилились, друзі. Ми будемо куштувати і не масло. Ви знову помилились, друзі. Це хулі ти тянеш? Одні із інгредієнтів, які ми Підер. Будемо додавати. Коронавірусом хоч захворів. Ти маску хоч надів, сука, щоб не заразити мене, блядь. А то я теж буду хворий потім. Секрет, друзі. Ікра спецпосол. Вона спецпосол, без клад написано. Блядь, бистріше. Ікра лососова зерниста. Перший сорт, друзі. Перший сорт. Звертайте перший увагу сорт, на сорт. Перший сорт, сорт, блядь. Є. Є банку відкрию вже, сука. Блять, він через 2 хвилини банку тільки відкрив. Це ж огляд на ікру. А бистріше не міг? Вийшов, якщо вийшов газ якийсь. Газ якийсь, блять, ікрі газ. В 43-му нікого не травили. Ви не бачите, як... Автор має почуття гумору. Автор дуже смішний. Відкриття. Так. Так. Майже. Майже. Це, до речі, не одна із найдешевших, але і зовсім не дорога ікра. І вона була, друзі, ось так вона виглядає ще ближче. Давайте ложку. Він ближче, я ближче. Ложки, здається, в нас нема. Ложки друзі. Нема. Чим ложки, руками, блядь, будеш набирати? Ти дивись, що? А може є. А чим би ти набрав би ікру? Блядь, руками? Ось у нас захотілося. Бистріше, приймати. Зовсім не очікую. Ось завтра вже буде куштувати. Ось. Який бутербродик жирний. Зараз би бутербродик з ікрою хлопнути. Я б теж так само робив. Це ж бутербродик з ікрою. Просто хороша, блядь. Ніхуя собі ти сказав. Просто хороша і непогана. Ікра, блядь. Мені б хтось дав би баночку ікри. Пішліть, будь ласка. Я її просто з'їм без огляду, бо це є огляд на ікру. Просто хороша ікра. Як ми могли зрозуміти, ікра просто хороша. Просто хороша ікра. Перший автор приблизно те ж саме казав. Отже, ікра просто хороша. Дякую за перегляд.